Отже, ми сьогодні виконуємо першу лабораторку з акцесу за другим варіантом в базі даних. Знаходимо, завантажуємо вказівки, які будемо використовувати. Після цього ми з вами їх відкриємо. Ось вони, наші вказівки. Повертаємось до номерів варіантів. У нас з вами у першому додатку ось тут існують номери варіантів. Взагалі дві бази даних на виконання, перша та друга. А перша база даних має назву деканат, інша база даних має назву книги. Перша база даних ми вже переглянули, як створюється система керування керуванням успішністю наших учнів. А друга база даних, її можна використовувати в якості обліку складу. Ми будемо дивитись на підставі книжкового складу, але можна використовувати і інший там склад обоїв, якийсь шкарпеток чи чогось іншого. Або навіть керування магазином, невеличким таким комерційним підприємством. Можна використовувати другу базу даних. Отже, рухаємось до другої бази даних за нашими методичними вказівками. Це у нас додаток 3. Якщо я не помиляюся. Так, додаток 3. Структура таблиць бази даних книги. Я зменшу зону. Ось тут відображення нашого PDF-документа. Та ми з вами відкриємо Microsoft Access, ну десь якось його відкриваємо. Зробимо порожню базу даних, якщо вони стикались ніколи з базою даних Microsoft Access, у вас тут вже виникнуть деякі цікаві новини. Ну, по-перше, назва документа книги, по-друге, назва повинна містити номер варіантів. Там, починаючи з шостого варіанту, наприклад, у нас друга база даних. Подалі, по-третє, перш ніж почати працювати з документом, ми повинні його зберегти. Я його в себе в документи буду зберігати з новим розширенням. Натискаємо кнопку «Створити» і отримуємо ось такий цікавий інтерфейс. Мабуть, якщо ви не стикались з Access, для вас тут все буде нове, окрім стрічка стандартна для для Microsoft Office у нас з вами. Відповідно, є поле, яке містить об'єкти, є поле, в якому ми редагуємо об'єкти. Якщо ми закриємо цю табличку без збереження, ви побачите, що це поле зараз не містить ніяких об'єктів взагалі. Що ми повинні створити в першій базі даних, в першій лабораторній, ми починаємо моделювати структуру. Якщо ви розробник баз даних, ви просто сідаєте з вашими колегами і починаєте на папері перелічати властивості, якими повинна ваша база обладати, та навичками. Не навичками, а уподобаннями. Тобто, що повинна містити база, які операції ви можете виконувати за допомогою цієї бази, і який користувальницький інтерфейс ви будете розробляти. У нас все це вже є в завданні. Тобто, структура бази даних книги. Вона містить 7 таблиць. Ось вони перелічені. Для кожної таблиці у нас є окрема підказка, яка містить повністю всі поля та їх налаштування. Отже, створюємо у режимі створення таблицю. Таблиця може бути створена у двох режимах. Режимах табличному та режимі конструктора. Ось перемикач до режиму конструктора. Це перша таблиця, має назву покупці, надаємо їй назву і перемикаємось до режиму конструктора. Перемикатись можна за допомогою контекстного меню цього ярличка.
конструктор або таблиці. В режимі таблиці ви можете одразу все заповнювати і автоматично якимось там чином буде щось розробляти. Але професійні розробники зайняті тим, що проєктують базу і спочатку налаштовують усі осередки вашої таблиці, розробляють зв'язки між цими таблицями, тому що навіть якщо ми зробимо усі таблиці, та так їх залишимо, це ще не буде бази даних. Пов'язані таблиці бази даних якимось чином. А, отже, далі за умовченням там є якесь поле, яке має назву код. У нас такого поля нема, тому або видаляємо та створюємо, або редагуємо під власні потреби. А я, як завжди, Ctrl-C, Ctrl-V, дублюю швиденько, намагаюсь здублювати назви для прискорення процесу. А інтерфейс актуален на момент 2023 року, я маю на увазі інтерфейс аксесу. Так, типи даних. Навіщо їх взагалі встановлюють? Річ у тому, що з цими типами даних в Excel ми вже знайомились, і там не було потреби їх явно задавати спочатку. Навіть Visual Basic for Application ми побачили, що можна не декларувати змінні. Можна їх декларувати, можна не декларувати. В акцесі для того, щоб не споплюжити дані з точки зору безпеки даних, потрібно налаштувати для всіх осередків конкретний тип даних для того, щоб в майбутньому уникнути помилок. Тому що електронні платіжні системи працюють на основі баз даних, це теж бази даних. І там, а вже ж, коли ми з рахунку на рахунок гроші передаємо, там повинно міститись лише числові дані. Букви там не повинні міститись, того, щоб не було ніяких непорозумінь. Лічильник – це числовий тип даних, який за нас рахує елементи в наших осередках самостійно. З кроком одиниці – 1, 2, 3, 4, 5. Далі, всі інші типи даних містять текстовий тип даних. В даному випадку є такий тип даних – короткий текст або довгий текст. Нас буде взагалі-то влаштовувати короткий тип даних. Коли ми обираємо тип даних, знизу є панелька властивості. В панельці властивості ми маємо змогу налаштовувати параметри осередку. І в базових параметрах ми бачимо довжину, це розмір поля. Наприклад, прізвище повинно містити максимум 22 літери. В коди покупця ми ще одну річ не додали. Спочатку давайте встановимо там у всіх елементах, окрім адреси 22 літери, в адресі 42 символи, і країна теж нехай містить 22 літери. Далі, повертаємось до кода покупця, індексація. Індексація наявна, індекс не поле. Це є поле, яке є унікальним. Чому? Прізвище у нас може співпадати з вами. Навіть ім'я може з нами співпадати. Але для того, щоб наших клієнтів розрівняти, нам потрібен, ну, якщо це студенти, студентський квиток, має серійний номер. Якщо це паспорт громадянина країни, він має свій унікальний номер. Якщо це наш налоговий ідентифікатор, він теж унікальний. Кожна людина має власний цей номерок, який не повторюється. Тому код покупця теж повинен бути унікальний, де ми обираємо, що індексується його унікальність і співпадання у нас неможливе. Зробили, натиснули кнопку збереження і далі взагалі можемо закрити. Створимо одразу у режиму конструктора, а не в режимі таблиці. Наступне – це таблиця автори, яка містить лише два поля – код автора та автор. Код автора текстовий 22,
автор. А вся маячня у нас лечильник. Наявність індексації. Зробили. І під час збереження назву задали. У нас Access запитує, обов'язково кожної таблиці мати ключове поле. Ключове поле – це поле унікальності. Унікальне поле, за яким з'єднуються таблиці між собою. Він нам дає пропозицію, власне, створити нове поле, зробити його ключовим. Ні, не будемо ми нічого робити поки що. Рухаємось далі. Створити третю таблицю. Третя таблиця – це у нас продавці. Продавці, кудись я. Наклоную туди відповідну інформацію. Після планування надам відповідний тип даних. Ось є грошовий тип даних, є тип даних дата, час. Все інше у нас, крім першого лічильника з індексом, як завжди наявним, 22 чомусь я обрав кількість символів обмежувач. Ті обмеження, вони досить жорсткі, тобто якщо обрано 22 символи, більше символів в ці поля надати буде просто неможливо. Таблиця продавці. Відповідаємо ні на запит створення автоматично якогось там ключового поля. Так, наступна табличка в режимі конструктора має лише два поля видавництва та його код. Текстовий 22, лічильник з наявною індексацією. Збережемо тип назви таблиці видавництво. Закрили ось таким чином. Наступна таблиця, режим конструктора, містить максимальну кількість інформації. Ви бачите, що ця інформація може пересікатись за кодами з іншими таблицями. Під час планування таблиць є правила розробки баз даних. Ці правила мають назву нормалізація бази даних. Так, це у нас числовий, це у нас дата і час. А все інше у нас, нехай буде лічильник і числовий. Зробили. Код замовлення, у нас індексоване поле, зберігаємо, це у нас таблиця замовлень, все інше, таблички у нас не такі великі. Код серії, серія, це мається на увазі серія книг, лічильник. Текст довжиною 22. Зберігаємо. І що? А, серія. І у нас остання табличка. Табличка, що містить інформацію про книги. Дублювали, налаштували грошовий тип,
у нас лечильник, индексованное поле, c у нас числовый, чомусь текстовий, назва. Стоп, а чого в мене так дивно все виглядає? Так, ладно, назва 42 містить елемента. Все інше у нас число, число, год видання. Теж чомусь число. Год видання краще було б не число. Ладно. А зберігаємо. Всі таблиці були розроблені. Їх повинно бути 7. Все гаразд. 7 таблиць існують. Далі ми повинні всі таблиці об'єднати для того, щоб це була дійсно база даних. Робота з базами, схема даних, обираємо всі елементи, додаємо до поля, а в цьому полі розташовуємо таким самим чином, як у прикладі. Тобто ми тут не замислюємось. Продавці, замовлення, покупці, книги, автори, видавництво та серія. Спочатку розташували, відтворили так, щоб всі назви ми бачили на екрані, і ми будемо їх об'єднувати. Одразу вам скажу, що існує помилки, які ми заздалегідь зробили для того, щоб продемонструвати, які поля, за якими принципами об'єднувати. Усі поля, за якими ми об'єднуємо елементи, мають назву «Ключові поля». І ось тут, бачите, є ось такий ключик, вже встановлений. Якщо у нас міститься лише одне поле ключове, таблиця з одним ключовим полем має назву, ну, «Просте ключове поле». Якщо у нас є таблиця, в якій міститься декілька ключових полів, це ключ має назву «составний ключ». Ну, наприклад, ось тут є код замовлення, код покупця, код книги. Все це ми об'єднуємо за іншими якимись елементами. Це складний ключ. І тут теж є декілька. Ось, ключики розташували. Далі ми їх об'єднуємо. Код продавця об'єднується з кодом продавця, просто перетягуючи. І далі ми забезпечуємо, встановлюємо всі пропорції каскадне оновлення полів. Далі рухаємось. Покупці. Код покупця об'єднується з кодом покупця. Я інколи можу не влучати кудись. Тут можна це змінити, щоб у нас однакові елементи були наявні. Бачите, ми знайшли першу з помилок. Чому? Нам кажуть, що або індекс, з індексом щось не гаразд, або тип зв'язку має якийсь негаразд. Давайте подивимось, про що тут йдеться. Код покупця. Який тип даних використовується? Лічильник. Далі. Тут код покупця. Який тип даних використовується? Код покупця числовий. З точки зору типу даних все гаразд. Річ у тому, що лічильник – це і є числовий тип даних. Давайте подивимось, що буде, якщо ми просто натиснемо прапорець цілісності даних. Працює. Якщо ми натискаємо каскадне оновлення – працює. І лише якщо ми обираємо каскадне видалення, у нас теж чомусь працює.
Ладно, все гаразд. Рухаємось далі. Код, що там у нас? Код книги ми об'єднуємо з кодом книги. Так, тут теж все гаразд чомусь. Так, рухаємось далі. Код 1, 2, 3. Код продавця. Код покупця. А, код покупця ми не задіяли. Тут ніяк поки що. Так, а що там у нас? Код автора ми об'єднуємо з кодом автора. Якщо він у нас ругається, перевіряємо внутрішню складову. Видавництво. За кодами об'єднуємо. Серію. За кодами об'єднуємо. Ми розробили ось таким чином. Ви бачите, що зв'язки. Зберігаємо схему даних, надаємо в звіт з нашого предмету в якості однієї частини. Але нам потрібно ще заповнити. Нам потрібно ще заповнити нашу схему. Наші таблиці, пробачте. Яким чином? Ось тут вказано, скільки елементів повинні містити наші таблиці. Наприклад, продавці. Містить відомості про 8 наших хворешків. Обираємо продавців, відкриваємо в режимі таблиці. І тут можемо додавати дані. І таке інше. Єдине, що у нас тут є посада на покупці. А яка там посада взагалі взялася? А, пробачте, це в мене продавці. Да-да-да. Нехай хтось там буде менеджером. Ну, щось ми туди надамо. Швиденько. Оклад. Ну, якісь там тугрики. Нехай у наших хворошків будуть. Це у нас продавці. Щось накидали. Рухаємось далі. Нам потрібно взагалі ця схема даних. Спочатку заповнюються ті елементи, які знаходяться саме на прикінцівках, для того, щоб ми мали змогу з ними працювати. Продавці, покупці, і тут теж щось відображаємо. Заповнили. Далі. У нас є автори. Код автора у нас щось ми там трохи заповнили. Видавництво. Видавництво. Київ, там, Дніпро, Думка, Зірка.
Что там у нас? Якась там наукова друкарня. А, і серії. Які у нас існують серії? Це фантастика, як завжди, да? Що у нас там є? Навчальная література и науковая література. Таким чином мы заполнили серии. Все заполнили. Заполнили. Далее. У нас есть таблиця книги. Ось она. А, покупці. Там что-то робили в них. Так, что-то есть. Таблиця книги. Відкриваємо код автора. Щоб дізнатись код автора, нам що потрібно робити? На жаль, потрібно відкривати авторів, дивитись, кому який код, і вводити цей код ось сюди. Назва. Ну, назву ми забуваємо. Видавництво. З таблиці видавництва дивитись, який, та вводити сюди число. І в такому вигляді ця маячня з точки зору людини ніякого сенсу мати не буде. Тому що ми за цифрами не розуміємо ні напрям, не розуміємо ні що за видавництво, ні що за серію. Що ж нам робити? Заходимо до режиму конструктор. Ось тут у нас є код автора. Автор міститься у таблиці автори. Що ми можемо зробити? Річ у тому, що властивості поля мають дві вкладки. Загальні вкладки ми просто надаємо деякі шаблони, типи полів та таке інше. Але є іще одна цікава вкладинка – підстановка. За допомогою вкладинки «Підстановка» ми можемо зробити поле з переліком, а інформацію обирати або з запросів якихось, або з інших таблиць. Ми знаємо, що є інша таблиця, яка містить авторів. Нас буде цікавити код автора і автор. Дві, ось тут ми створили два поля. І збереженням закрили. Ось тут отримали таку маячню. Стовбець нам лише один потрібен. Кількість цих стовпців, які ми обрали, їх два. А якщо в такому вигляді ми це збережемо і спробуємо скористуватись кодом автора, він вже починає працювати. Код автора. Ось. Але він демонструє нам два стовпця. З прізвищем та стовбець 1, 2, 3, 4. Нам він не потрібен 1, 2, 3, 4, цей стовбець. Тому ось тут, де ширина стовпчиків, ми можемо вказати розмір. Для першого стовпчика просто задати ширину 0 см. А для іншого там, ну, нехай 2 см буде. Якщо ми ширину стовпця 0 задаємо, ми з вами тут його взагалі не побачимо. А будемо бачити замість кода лише їх прізвище. Гарно? Гарно. І давайте таким самим чином зробимо код видавництва підстановкою цього списку. Видавництво. Прив'язати код з цією маячньою. Зберегти, встановити тут 0.0.02, зберегти. Я ось цю маячню здублюю і код серії. Перелік, серія, 1, 2, Ctrl-S, закрили,
здублювали, ширина 0,2. Перемикаємось до режиму видання, обираємо автора. Обираємо назву. Обираємо видавництво. Обираємо серію. І год, рік видавництва. А чого в мене год, коли він повинен бути ріком, не? Так. Рік видання. Ну, нехай там якийсь 20-й. Далі ми вже заповнюємо, вигадуючи тут лише назви для наших книг. Ну і таке інше. Зробили. Закрили. Книги декілька є. Далі остання таблиця замовлення. Тут все з кодами, тобто працювати людині неможливо. Перемикаємось в режимі конструктори. А продавців будемо обирати з таблиці продавців. Код пов'язуємо з прізвищами. 0,2. Покупців будемо обирати з таблиці покупці. Ctrl-S, Ctrl-W. Зберег та закрив. А, і у нас книги. З таблиці книг. Код книги. Назва. Ctrl-S, Ctrl-V. 202. Виходимо. Звідси відобразити зв'язки в мене тут завдяки тому, що я ці зв'язки переналаштовував майстром підстановок. Інколи щось зникає. Тому, щоб все відображалося, натискаємо «Відобразити зв'язки». Так. Зробили. Що я там мав? А, замовлення. Замовлення. Код продавця. Такий-то продавець. Такий-то покупець. Така-то книга. Дата отримання книги, дата відправки книги, кількість екземплярів та таке інше. І ми можемо заповнювати нашу складську невеличку програму, причому ми вже і маємо деякі елементи за допомогою майстра підстановки, або інакше кажучи, за допомогою того, що дані з однієї таблиці плавно перетікають до даних з іншої таблиці, з цим працювати вже буде значно легше. Тобто заповнюємо відповідну кількість, надаємо скрін, робимо звіт в Word, де надаємо ось цей скрін і перелік таблиць, який ви заповнили, щоб ми побачили, що ви заповнили ці таблиці. Ну, або просто завантажуєте нашу базу даних на Microsoft Teams. На цьому ця лабораторна завершується. Я вам дякую за увагу.